Обов'язкова вакцинація. У Франції почали звільняти з роботи невакцинованих працівників. Це спричинило чисельні протести по всій країні. Натомість в Іспанії темпи вакцинації тільки набирають обертів. Наразі понад 80% населення щеплені двома дозами. Про життя в умовах коронавірусу у світі розкаже Марія Требушенко. Аби знизити темпи поширення інфекції та закликати жителів вакцинуватися, Франція посилила протиепідемічні правила. Тепер, аби випити чашку кави у кав'ярні, відвідати театр або навіть просто піти на роботу, при собі потрібно мати сертифікат про вакцинацію або свіжий негативний ковід-тест. Раніше їх робили безкоштовно, проте з 15 жовтня ті, хто відмовився від щеплення, мають викладати з кишені щотри дні по 25 євро, розповіла Олеся Варламова, яка вже 3 роки мешкає у місті Мец. Уряд закликав усіляко вакцинуватися. Не просто закликав, а ще й президент Макрон у серпні сказав, що для невакцинованих буде важке життя. Вони не зможуть ні працювати, ні зайти ні в кіно, ні в ресторан, ні в музей. Тобто, але це не так страшно, як культурні заходи, як втратити роботу. І для тих, хто не буде вакцинований, контракт завершується для цих людей, тобто вони втрачають роботу. І з огляду на ці всі заходи, 73% людей зараз вакцинувалося. Таке рішення влади викликало обурення у громадян і спричинило масові протести по всій країні. У нас є акції протестів, які проходять щотижня. Так, і були такі акції публічні спалення дипломів медиками, були пожежники, які теж знімали з себе значки, тобто у знак протесту щодо того, вони не хочуть вакцинуватися. Так, є такі випадки, але з цими людьми ніхто не церемониться, адже є велике покарання для роботодавця, який тримає такий персонал, який не вакцинований, там кілька тисяч, аж до тюремного ув'язнення. Натомість нещодавно кордони для туристів відкрила одна з найулюбленіших країн відпочивальників – Іспанія. Завдяки високому рівню вакцинації серед населення – країна у зеленій зоні. Наразі двома дозами вакциновані понад 80% населення, а це більш ніж 38 мільйонів, розповіла мешканка Іспанії Світлана Гординська. Для в'їзду до країни туристи мають надати свідоцтво про повну вакцинацію або свіжий негативний ПЛР-тест. Також дозволяється в'їзд мандрівникам, які мають довідку про одужання. Туризм відновив свою роботу. Звичайно, що це менше, ніж ті роки, коли не було коронавіруса. Але в основному готелі відкриті, туристи приїздять із Європи, в основному це Франція, Італія. Для того, щоб заселитися в готель, не требують вакцинації і тестування. Серед правил, які залишаються обов'язковими в Україні – носіння масок лише у закритих місцях масового скупчення. Проте деякі іспанці не поспішають знімати маски на вулиці. Відкрив кордони для туристів і Кіпр. Правила в'їзду і перебування на острові залежать від кольору зони країни, з якої приїжджає мандрівник. На сьогоднішній день для того, щоб попасти в заведення, у кожного посетителя має бути спеціальний сейф-пас. То есть это либо приложение, по которому видно, что человек сделал 2 дозы вакцины, и он имеет право заходить в заведение. Либо это документ международного образца, если это житель третьих стран. Если же он не вакцинирован, то он обязан предъявить тест не позже, чем 72 часа с момента получения результатов. До ковід-документів в Україні ставляться відповідально. У разі відсутності того чи іншого документа у відвідувача закладу, власнику доведеться сплатити 3000 євро штрафу. Відновила свою діяльність на Кіпрі й освітні заклади. Дитсадки працюють у звичайному режимі. А от у школах та вишах дітям доводиться на уроках одягати маску. Ізначально була ідея вакцинувати всіх дітей, допустити тільки вакцинованих дітей до навчання. Але із-за того, що велике кількість батьків проти прививання дітей, тому пропонували 2 варіанти. Вакциновані діти можуть присутствувати на заняттях з Cyprus SafePass. А діти, які не вакциновані, раз в тиждень проходять тест. Якщо ж говорити о вищому навчанні, такі ж умови сохраняються і для університетів і інститутів на Кіпрі. Освітяни теж мають вибір – щеплення або ПЛР-тест кожні 72 години. Наразі середня вартість тесту в країні – 10 євро. Марія Требушенко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».